А от Ні. по фундаменту, да? По фундаменту церкви. І я як то була тутечко, так Козаченко теж присутствував, як починали оцей клуб. А ви пам'ятаєте, як її руйнували, як її знищили це? Ну, казали, що рвали, вона з досок була. Казали, що рвали доски. Хто рвав, я не знаю. Хто тут рвав ці А доски? що було в церкві? Ікони, хрести, де вони ділися? Я не знаю за це, не знаю нічого за це. Я не вчасувала тутечко, вона приходила, не знаю за ці ікони, хто їх брав, шою, хто що робив, не знаю. А де вона закінчила? Якого вона розміру була, ця церква? Оце точно, оце така була, як круг. Я колись проходила. Покажи, який. Хорошо, пішліть, пройдемося, глянемо.